Окупанти не залишають спроб узяти Бахмут. У самому місті точаться запеклі бої. Утім, боротьба триває і довкола Бахмуту. На підступах до міста росіяни намагаються зімкнути кліщі, попри те, що виснажуються і втрачають тут багато своєї живої сили. Південні підступи до міста боронить бригада швидкого реагування Нацгвардії. Із піхотинцями спілкувалася Євгенія Китаєва. Вони концентрують більшість своїх сил на місто. В них є задача захопити Бахмут. Клішні вони все-таки утворились, але зімкнути для них не вдалося. Піхотинці бригади швидкого реагування Нацгвардії б'ються з ворогом на півдні від Бахмуту. Вже більше місяця на цій ділянці фронту окупанти перебувають в активній обороні і намагаються закріпитися. Українські піхотинці чітко знають, які у них тут задачі. Бої на цих клішнях і непропускання ворожих сил, щоб вони не зімкнули їх і не змогли там закріпитись нормально. Пробують активно вести оборонні дії. В них це з важкістю вдається, якщо чесно, тому що під час останніх штурмів, останніх просувань наших вони там втікали. Нещодавно нацгвардійці в кооперації з підрозділами Збройних сил штурмували російську лінію оборони. Свою операцію підрозділи планували разом. Розвідка Збройних сил. Розвідка нашої бригади з підтримкою одного з наших піхотних підрозділів. Спрацював ефект несподіванки. До української атаки окупанти не були готові. Ворожа оборона посипалась у перші ж хвилини бою. Після початку штурму почалась паніка в них. Вони просто відступили з великими втратами. По перехватах було чутно, що вони там втікають, їх ловлять по сусідніх селах, по полях, по посадках, не можуть їх зібрати докупи. Нині на цій ділянці фронту, де раніше була велика концентрація вагнерівців, все частіше з'являються російські регулярні війська. Великі втрати в Бахмуті серед найманців змушують командування окупантів кидати регулярні підрозділи своєї армії. Були вагнерівці, після чого зайшли регуляри, це була піхота, потім зайшла десантура, потім знову їх поміняла піхота, тобто, останнім часом там вже працюють саме регулярні війська Збройних сил Російської Федерації. Нацгвардійці відзначають, регулярні війська діють обережніше і малими групами. Утім, не ворожа піхота найбільше дошкуляє українським піхотинцям. Я думаю, що якби не їхня арта, якби в них було, напевно, стільки ж сил артилерійських, як у нас, то, можливо, вже б ця війна б закінчилась. Дуже багато фактор стримування артилерії. За час повномасштабного вторгнення бригада швидкого реагування Нацгвардії пройшла пекельні бої Зарубіжне і Сєвєродонецьк. Вже понад півроку хлопці знищують ворога на Бахмутському напрямку. Нині підрозділ готується до звільнення окупованих територій і набирає в свої лави добровольців. Триває активний набір туди. Кого ви берете? Беремо виключно мотивованих, пару місяців підготовки, працюють інструктора з величезним досвідом. Інструктора, які прийшли, самі прийшли якісь найзапекліші бої і знають, чого потрібно навчати цих людей, з чим вони там можуть зіштовхнутись. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Донецька область, П'ятий канал. Ну і нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Наша знімальна група зазвичай їде із гостинцями для ЗСУ. Все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код, який нині бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Ну а ще більше про ситуацію у Бахмуті дивіться одразу після закінчення часу новин. Наша Євгенія Китаєва буде гостею марафону «Незламна країна». Друга ракетна атака за три дні. Росіяни знову скоїли масований обстріл України з повітря. Близько пів на третю ночі Москва вдарила з літаків стратегічної авіації з Каспійського моря та з Оленягорська. За даними повітряних сил ЗСУ, літаки Ту-95 та Ту-160 випустили 18 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555. 15 ракет збила українська ППО. Авіація росіян могла б ударити масованіше, але ворогу вкрай бракує ракет. Про це в етері 5-го заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Ті літаки могли понад 100 ракет нести під крилами і завдати удар такою кількістю ракет. Але, як бачимо, не можуть. Якби мали б в закрамах родини, вони б застосували
Не будьте певними, ніякої жеста доброї волі в них би не було. Тому розуміємо, що противника є цей дефіцит ракет, але і розуміємо і те, що вони будуть продовжувати виготовляти ці ракети, і нам треба посилюватися. Який вигляд має збите російське залізяча? Повітряне командування «Центр» оприлюднило фото збитих уночі ворожих цілей. Воїни зенітної ракетної бригади називають це нічним полюванням. Рятувальники ж показали, як днями в одному із селищ Київщини піротехніки вилучили крилату ракету Х-55. Її перевезли на полігон і ліквідували. Двоє людей у реанімації. Загалом поранені 34. Такі наслідки нічного удару ворога по Павлограду на Дніпропетровщині. Туди Москалота запустила 7 ракет. Вибухові хвилі прокотилися по всьому місту. Пошкоджене промислове підприємство, десятки багатоквартирних та приватних будинків. Деталі у матеріалі Інни Таранець. Одна з ворожих ракет розірвалася біля будинку Сергія Литвиненка. Все господарство зруйновано вщент. Дім, на диво, вистояв, але дуже пошкоджений. Зруйнує вона. І двері вмяли повністю. Нічого не закривається. Ось. Це наша гостина. Двері всі, що такі. От у мене, бачите? Двері, окно. Родина прокинулася серед ночі від першого вибуху. Одразу побігли ховатися у коридор. Там зустріли ще один ворожий удар. Смотри, опять вспышка. Я говорю, Сергій, слышиш, давай збираємося одягатися. Одягаємося. І вже в прихожей обуватися починаємо. І тут вот дві двері, вот это ж одна і вторая, вот так вилітають, огонь, он к окну у нас, а я вибігаю, нема гаража, тільки все горить. Случився взрив, мене і з ног позбивало, і вон окна повилітали. Та дай Бог, хорошо, що хоч не вискочили на вулицю, неізвісно, що би було. Звуки вибухів протягом ночі лунали по всьому місту кілька разів. Вікторія каже, до ранку з дитиною сиділи в коридорі. Бідкається від страху, не змогла зімкнути очей. Ми тільки вискочили в коридор, упали на пол, і така хвиля, що, в общем, двері, вони просто вогнулися в дом. Якщо б 5 секунд, ми би були б заблокировані тут. І потім пішли волни, я не знаю, що случилось з дверима, ми єлі попали. Всю ніч не спали, і утро не спали, дитинок, я не знаю, психолога треба, тому що це страшно. Більшість місцевих, згадавши правило двох стін, ховалися у коридорах своїх квартир та будинків. Услышали взрив, відкрилося вікно на кухні, все, посипались вікна. В подъезде посыпались окна, спрятались в коридоре за двумя стенами. Все, потом побежали, немножко тише стало, побежали в бомбоубежище уже. Не первый раз, конечно, мы уже привыкли. Все нормально. Багато містян після першого удару намагалися покинути район, куди прилетіли ракети. Многие уезжали на машині, дітей брали і уезжали. Все боялися, що буде повторно. А не повторно було щось около 5, тільки вже слабіше чуть-чуть. За даними надзвичайників, унаслідок атаки на місто пошкоджено промислове підприємство. 24 багатоповерхівки, 80 приватних будинків, амбулаторію та іншу інфраструктуру. Крім Павлограда, вибухова хвиля зачепила і найближчі села. У Вербківській громаді побиті майже 40 житлових будинків, у Юрівській – 2 житлові будинки, та у Межиріцькій громаді пошкоджено школу. Правоохоронці встановили намети, де реєструють власників пошкодженого майна, аби у подальшому розраховувати на грошову компенсацію. Люди приходять, люди пишуть заяви стосовно того, тих наслідків, які сталися в результаті цього ворожого обстрілу. І завтра вже буде сесія міська, де буде вирішено питання про допомогу.
За інформацією обласної влади, внаслідок обстрілу Дніпропетровщини поранені 34 людини. Серед них 5 діти. У більшості людей забої, рвані рани та контузії. Деякі потрапили в лікарню з діагнозом отруєння продуктами горіння. Дві жінки 45 та 55 років перебувають у реанімації. У них закриті черепно-мозкові травми та поламані ребра. Лікарі дають прогнози на одужання сприятливі. Інна Таранець, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.